друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Як передають джерела, група моряків з українським корінням вивела з ладу агрегати машинного відділення десантного корабля Миколи Фільченко, що базувався у Севастополі. Партизани передають про сигнал СОС та пожежу в машинному відділенні, а теж зазначив, що згодом скине фото та відео докази вибухів на кораблі. Це вже друга така диверсія на цьому кораблі. Правильний вибір, адже розуміють, що їх чекає у відкритому бою з флотом НАТО або ж від українських ракет. Що ж, військовий експерт Андрій Крамаров зазначає, що ЗСУ мають на озброєні засоби, які здатні вразити Чорноморський флот. Як наголосив Крамаров, і успішні атаки, і такі цікаві заяви тиснуть на окупантів. Після таких дій вони регулярно чисельно зменшують контингент Чорноморського флоту, а деякі кораблі перекидають ближче до Росії. Безперечно, Збройні сили України мають можливість бити по Чорноморському флоту. Є цілком перевірена зброя, яку вже використовували. В контексті того, чим ми можемо вдарити, цікава заява. Можливо, вдалося вдосконалити наш ракетний комплекс «Нептун» щодо дальності ураження. А може бути, що це анонсована раніше армія морських дронів. Якщо глянути по часових рамках, то вони мали вже стати на озброєння, зазначив Крамарова. Удари по Чорноморському флоту та іншій військовій інфраструктурі окупантів Криму мають важливе практичне значення. Умовне знищення ракетоносця дозволить зменшити загрозу обстрілів з південного напрямку і загалом знизять боєздатність ворога. У будь-якому випадку останні дії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана вказують на те, що у конфлікті України та Росії він все ж вибрав сторону цивілізованого світу. Понад те, турецький флот може стати визначальним фактором для розблокування чорноморських портів України без усяких зернових угод, про що в ефірі 24-му каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати ту ж Одесу, Ольвію і порти Миколаєва, і це все буде в рамках морського права. Якщо треба буде, то це можна все протягнути через ООН. Турецький флот міг би розблокувати наші порти, які повинні працювати на економіку України, сказав він. Світан не має ілюзії, що Ердоган насамперед дотримується своїх інтересів і інтересів Туреччини, але йому зараз вигідно працювати все-таки з Європою, тому що у турецької економіки зараз великі проблеми, особливо після потужного землетрусу. Йому вигідніше все-таки працювати з Європою, там фінансові ринки, а попереду у Російської імперії крах, і він це вже знає. Це все-таки Східи, Східи справа тонка, вони це відчувають, всі ці рухи, подихи, тому Ердоган правильно для Туреччини займає позицію. Ну і для нас, зокрема, Ердоган зараз може виступити у вигляді свого флоту для відновлення справедливості з морського права. Він може виконувати конкретні пункти морського права, прикривати не тільки каравани, але й наші порти, зазначив експерт. Світан зазначив, що практично відразу після укладання зернової угоди стало зрозуміло, що Путін буде використовувати цю угоду як елемент терористичного шантажу, тому і не варто дивуватися, що під час сьогоднішнього нічного обстрілу окупанти намагалися уразити шахедами саме зернові термінали в Одеському регіоні. Нам треба порти відкривати, причому тут зерно. Ми, крім зерна, можемо в 10 разів найбільше вивозити і торгувати, відновлювати свою економіку і створювати робочі міста. Метал, масло, багато всього ми можемо вести. Прикривати це можна міжнародним правом, не домовлятися з терористом про щось, а конкретно прикриватися і далі, зупиняти його рух по світу, зупиняти через ігнорування морського права всі рухи російських вантажів, аж до того, що можна заарештувати під репарації і контрибуції, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!